Джерела української правди кажуть, що Зеленський спілкується з деякими командувачами ЗСУ в обхід Залужного, що заважає головкому командувати армією. Є реакція від Гончаренка про те, що люди, які таке пишуть, мовляв, погано уявляють взагалі собі структуру армійського управління. І певна річ, що Залужний знає про все, Залужний спілкується зі своїми командирами, і тому не особливо варто довіряти, так би мовити, таким інсайдам. Але все це в інформаційному полі існує. А все це має певний емоційний і політичний тиск на ситуацію, і у всього цього є якісь причини, чи така залаштункова підводна частина. Чому це відбувається? Давайте, можливо, маленька ремарка щодо такого роду публікацій, які побудовані повністю на різних джерелах інформації анонімних, де аноніми сперечаються з анонімами. Знаєте, коли джерело говорить анонімно і розуміє, що його прізвище не буде названо, дуже часто вкидається та інформація, яка потрібна, яка не завжди може відповідати дійсності, чи людина готова за неї відповідати. Тому тут же питання до самих журналістів, як можна робити матеріали на 100% анонімних різноманітних джерел, які між собою дискутують. Це такий підхід дивний. Він не тільки, до речі, український, це такий тренд вже фактично, можна говорити, в західній журналістиці в цілому. Тому тут, звичайно, потім, коли з'ясовується, що щось було не так, можна багато прикладів наводити. Не зовсім так, тоді виникає дуже багато питань до цього. А для чого це робили журналісти, яка була мета? Просто зібрати публікації чи передати якісь там конфлікти. Пане Ярославе, часом журналісти називають ці джерела, дійсно, але буває непоодинокі випадки, коли вони дійсно таємні, закриті, можливо, реальні люди існують, але правда, в інформаційному полі це аноніми проти анонімів. Ну так, це коли, знаєте, коли публікація дійсно дуже важлива, цінна суспільна інформація, і вона подана через аноніма, тому що є причини, що людина не може назвати себе. Це одна справа. Ну коли 6-7 анонімів і переподаються якісь політтехнологічні інтерпретації якихось конфліктів за рахунок анонімів, оце про це я маю на увазі. Це зовсім інша історія. Це не є злив якоїсь суспільно важливої інформації, так, а це зовсім інший підхід і інші, навіть можливо сказати, політичні технології багато в цих процесах. Тепер щодо самого звичайно конфлікту, його природа вкриється в тих же двох факторах, про які ми говорили. Перше, це невдачі, чи принаймні не такі результати, як очікувалися на фронті цього року. Тому виникає питання, хто ж в них винний. Це питання виникатиме і виникає в суспільстві. Це питання виникає у владі, у військових в тому числі. І, звичайно, пошук цього винного – це один із елементів, в тому числі, цього конфлікту. Так, на кого, скажімо, пане Ярославе, але от коли говорити про суспільство, то якраз те, що показують нам соціологи в різних опитуваннях, довіра до Залужного надзвичайно висока. Ну так, до Залужного, звичайно, висока. До президента є певна тенденція там. Також рівень довіри дуже високий, але є певна тенденція, скажімо, не настільки оптимістична, як в випадку Залужним. Але, знову ж таки, це ми говоримо станом на зараз. Пошук, скажімо так, грубо я говорю, але хай буде така конструкція. Пошук цих винних, він тільки розпочався. Це не означає, що вже ми говоримо зараз, на тому закінчились соціологічні дослідження, закінчиться політичний процес. Ні, це те, що постане дуже серйозно навесні наступного року. Власне, про що я говорив. Чим ближче будуть президентські вибори, ці президентські вибори, які мали би бути. Так, за календарем. Календарні президентські вибори. Тоді постане питання, і буде дуже багато публікацій, аналізів, що за 5 років зробив президент, що не зробив. І тоді ці всі оцінки, вони дуже сильно впливатимуть на ситуацію. Тому це перший такий, власне, фактор. Ну і другий – це безпосередньо самої, повторюсь, політичної боротьби. Високий рівень довіри до 2-3 осіб в державі, це часто приводить в Україні до конфліктів. Така природа вже українського десь політикуму. Причому дуже часто, в чому ще особливість українців, знаєте, можливо, в інших державах це би не було такого конфлікту на рівні навіть таких самих показників. Чому? Тому що все-таки в багатьох державах західних є усталений такий певний політичний істеблішмент. Дуже є випадки, але дуже небагато людей з інших галузей різко переходять в політичну площину. Тому там військові несуть меншу там загрозу успішні, маю на увазі, рейд електоральний успішні для політиків і загалом і так далі. В українських же реаліях, ми бачимо, скільки людей з'являється, теж президент Зеленський, так, який шоу бізнесу став політиком і так далі. Тобто дуже багато людей в політику українську потрапляє з інших галузей, українці дають такий мандат довіри, голосують і підтримують. Тому, звичайно, є відчуття певної там електоральної загрози. Але, повторюся, не може відчуття внутрішньої там електоральних загроз, там поділу влади бути вищим за відчуття загрози, яке нам несе Росія. Тому я сподіваюся, що ці всі речі, вони, скажімо, дискутуються, йдуть рівно настільки, наскільки там хтось відчуває ще певну, маю на увазі, у владі там безпеку. Тільки буде відчуття, що переступається певна межа, я сподіваюся, це інших варіантів
складно знайти позитивне, все-таки буде досягнутий компроміс, кожен залишатиметься на своїх місцях і виконувати свою безпосередню роботу. Так, політики займаються політичними справами, Верховний головнокомандувач, звичайно, впливає на війну і так далі, але він не веде, не повинен вести оперативних там якихось дій, так чи вказівок надавати. Так само військові не повинні там, очевидно, в першій реалії мати політичні там певні, ну, певні амбіції, прямо на даному етапі. На етапі війни, я не в принципі говорю, тут така справа. Я маю на увазі цей етап важкий, який ми переживаємо зараз. І тому от те, що ми говорили попередньо, розподіл сфер впливу, розподіл повноважень між різними впливовими гравцями в політиці в Україні, він ну, мав би відбутися і мав би десь знімати градус, інакше ми вийдемо на дуже серйозне протистояння політичне десь уже навесні. Ми бачимо ще одну лінію конфлікту, до речі, яка піднялась на тлі цього, це конфлікт між центральною і місцевою владою, так, і місцевим самоврядуванням. Він десь був такий тліючий до цього. Зараз також от, після заяв Клиська це питання дуже серйозно постає на порядок денний. Я думаю, можна очікувати і заяв інших там мерів, можливо, не в такій формі, але також з певною незгодою з державною політикою щодо місцевого самоврядування. Тому лінії конфліктів, розломів ще є потенціал цього конфлікту, але, повторюсь, є межа. Якщо ми тільки її там десь переступимо, тим зможе скористатися ворог, ну, знаєте, третіх там четвертих наступів росіян, ну, я розумію, що в історії ще буде, напевно, їх багато чи в наступних поколіннях, але хочеться хоча б на даному етапі зацементувати, зберегти державу для того, щоб Україна могла далі